тарифи встановлює Національна комісія по регулюванню з питань економіки і комунальних послуг, якою ми є ліцензіантами. Ми в настоящий час подали всі документи, які затребували, далі там рішається. Буде знижка на газ, буде дешевше. Ні, зараз ми нічого сказати не можемо. Ми сподіваємося, що все-таки буде дешевше. Ну не набагато.